Привіт! Вас вітає компанія TechFarming. Мене звати Ігор, я сервісний інженер. Ми є офіційним дилером Davis в Україні, і сьогодні я хочу познайомити вас з погодною станцією Davis Vantage Pro 2. Багато хто задає питання, а навіщо нам ця погодна станція? Ми погоду зможемо і в інтернеті подивитись. Але, як відомо, погода на інтернет-ресурсах береться із найближчої погодної станції, а вона може знаходитися і в сусідньому районі, і навіть в обласному центрі. Це дає неточні дані про погодні умови у вашій місцевості. А погодна станція Davis ставиться безпосередньо у вашому господарстві і показує погоду локально у вашій місцевості. Ну що ж, давайте подивимося, що входить в комплект до погодної станції. Крім коробочку. Коробочка невелика, компактна. Так, тут у нас мануали, інструкції. Далі у нас монтажний набір, батарейка, стяжечки. Кріплення станції. Далі у нас коробка із консоллю. Ось власне консоль. Більш детальніше ми її глянемо пізніше. Далі у нас іде коробка. Тут у нас зараз глянемо. Тут у нас кріплення анемометра має бути. Так, ось кріплення. Кріплення анемометра. Тут у нас коробка. Блок живлення консолі з кабелем 5 метрів. Власне, ось наші анемометр з кабелем 12 метрів. Станція. Тут у нас чашечки до анемометра і захист колектора збору опадів від сміття. Ось наша станція. Все запаковано, все красиво. Давайте подивимося, що у нас входить в комплект грунтової станції. Запаковано. Ось як бачите, монтажний набір, батарейка, кріплення, стяжки. Грунтова станція. Та все красиво, все запаковано. І 8 датчиків. 4 датчики температури ґрунту і 4 датчики вологості. Ну що ж, давайте зберемо нашу станцію і більш детальніше глянемо її будинок. Наша станція зібрана і укомплектована. Коротко розкажу про її будову. Почнемо із самого верху. Це анемометр. Це пристрій, який нам показує швидкість і напрямок вітру. Монтується на трубу або до іншої плоскої поверхні. Має кабель довжиною 12 метрів, тому можна встановити на відстані до 12 метрів від основного блоку. Що ж нам дає анемометр? Дані про швидкість і напрямок вітру допоможуть вам в операціях з оприскуванням. Кожному агроному відомо, що при швидкості вітру більше як 5 метрів за секунду проти оприскування не рекомендується. Погодна станція передає дані на смартфон на базі Android чи iOS, і керівник господарства чи агроном зможе в будь-яку мить зайти, подивитися і передати рекомендації оператору з приводу оприскування. Далі в нас колектор збору опадів. Верхня кришка дуже легко знімається. Його конструкція була випробувана і розрахована в аеродинамічній трубі, тому ніякі пориви вітру не завадять точному виміру кількості опадів. Також він обладнаний захистом від птахів, і захист від сміття також дуже легко знімається, чиститься. Далі в нас тут чашечки збору опадів, які вимірюють кількість опадів з кроком 0,2 мм, і монтажний рівень для більш якісного і точного монтажу нашої погодної станції. Погодна станція передає історію опадів на ПК, і з зимними вечорами агроном може сісти, проаналізувати і зробити висновки по покращенню вирощуванню тих чи інших культур. Далі в нас захисний щит, який захищає датчик температури. Також тут знаходяться датчик атмосферного тиску та вологості повітря. Ці всі дані погодна станція передає на ПК, і агроном зимними вечорами може переглянути суму активних температур і підібрати оптимальні сорти рослин для вирощування у вашій зоні землеробства.
Це у нас блок обробки передачі даних. Всі дані передаються по радіосигналу. Погодна станція у нас має три джерела живлення. Це літієва батарейка, сонячна панель і суперконденсатор високої ємності. В даній комплектації, як ви бачите, підключені такі датчики, як кількості опадів, анемометр і температура і вологості повітря. Опційно можна доставити датчики ультрафіолетового випромінювання і кількості сонячної радіації. Це ґрунтова станція, вона також складається з блоку обробки і передачі даних, аналогічних в погодній станції. Має три джерела живлення, літієва батарейка, сонячна панель і суперконденсатор високої ємності. Всі дані передає по радіоканалу, аналогічно як і в погодній станції. Є можливість підключення 4 датчики температури ґрунту, 4 датчики вологості ґрунту і 2 датчики вологості листа. В даному випадку у нас датчик вологості листа під'єднаний. Що він дає? Якщо господарство має поля на поливі, він допомагає оптимізувати графіки і об'єми поливу. Ось власний вигляд датчиків температури ґрунту і вологості. І вони закопуються в землю. Ось ми під'єднали нашу консоль, відкалібрували. Як бачите, її можна почепити на стіну десь в кабінеті директора. Або поставити на стіл. Також вона живиться від додаткового джерела живлення, таких як батарейки. На консолі ми можемо побачити таку інформацію, швидкість, напрямок вітру, температура, вологість, тиск, температура, вологість ґрунту. Також можемо бачити кількість опадів в міліметрах за день, за рік, за годину. Також, якщо є датчики сонячної радіації ультрафіолету, також ми можемо це побачити. Ну і прогноз погоди, але, на жаль, на англійській мові. На iOS і Android є безкоштовні додатки. До нього підключена нещодавно встановлена нами погодна станція. Як бачите, всі дані в режимі реального часу, температура, кількість опадів, швидкість і напрямок вітру. Далі в нас йде прогноз погоди на найближчі дні. Також з графіком зміни температури і ймовірності опадів. Далі в нас йде погодинний прогноз погоди і зведений прогноз погоди на день і ніч. Далі ми бачимо такі дані, як акумуляція опадів за сьогодні, вологість, температура точки роси, видимість, тиск. Далі в нас йде схід і захід сонця, фази місяця, схід і захід місяця і значення ультрафіолетове промінювання. Ще така цікава річ, як можливість переглянути рух повітряних мас зі супутників за останні 12 годин. От для прикладу ми візьмемо Україну і можемо переглянути, як протягом останніх 12 годин відбувався рух повітряних мас. Які ж можна зробити висновки про погодну станцію, яку вона нам користь принесе? Ну, по-перше, це точний прогноз погоди в радіусі вашого господарства. По-друге, це можливість проводити моніторинг всіх показників. І обробивши ці всі показники, сучасний агроном, який зацікавлений у збільшенні врожаю і зменшенню затрат, пройде оптимізацію всіх процесів по вирощуванню врожаю. Адже головним чинником, який впливає на врожай, це погода. А з агрономічною станцією Devis ви зможете думати наперед, уникати помилок та робити вірні кроки по збільшенню прибутків.